тільки-но якийсь лишній рух був на вулиці, зразу починали насипати 120-ми. Після того ми поняли, що варіанту нема виходити на вулицю, тримали круву оборону. То ми просто як в тирі розстрілювали. То і моя країна, я готовий йти до кінця, чого би то не вартувало. Олег Андрієцький про стрілецьку роту. Інтерв'ю записане наприкінці жовтня. На жаль, місяць по тому Олег загинув, захищаючи батьківщину і свій дім. 24 лютого 2022 року. Коли я зрозумів, що почалася широкомасштабна війна, першим ділом я забрав сім'ю, вивіз з міста і зізвонився зі своїми колегами, з якими там служив до того. І ми пішли ж в військкомат зразу. Олег Андрієцький – старший сержант. Незадовго до початку повномасштабної війни звільнився з лав Сил оборони України. Але після 24 лютого знову повернувся до війська і став на захист батьківщини. Службу продовжив у лавах 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Спершу разом з побратимами виконував бойові завдання на Луганщині, згодом на Херсонщині. 26 листопада воїн загинув. Без батька залишився півторарічний син. Приїхали представники з 24-ї бригади, які набирали людей. І я попав в списки, і так, закрутилось. Бої на Луганщині. 21 червня, приблизно десь 4 ранку, ми зайшли на перші позиції біля Миколаївки. Наша задача була тримати посадку, рота була розділена. Два зводи стояли з одної сторони дороги в посадці, і один звод спільно з 10-ю бригадою по праву руку від нас стояли в іншій посадці. І ми змогли там вистояти рівно 4 дні. Авіація просто їхня заходила по 39-40 раз за добу. На четвертий день з посадки вже нічого не залишилось. І командир дав команду на відхід змінювати позиції. Позиції біля Лисичанського нафтопереробного заводу. Там, виходить, яр такий. І там історія була така, що ми 4 сутки просто просиділи в окопах, ми навіть не змогли копати. Від градів до вертольотів, урагани, смерчі, от все просто танки насипали туди. Безперервно. Були такі дні, що по 14-15 годин ніхто з окопу не міг вилізти, навіть піднятися. Вони дуже хотіли на той момент взяти нафтопереробний завод. Вони всю вогневу свою міць викидували там без розбору. Їм головне було просунутися до того нафтопереробного заводу. Ми якраз тримали ліву сторону в тому яру, вони по чистому полі, звичайно, ніхто не піде. От. А через той яр вони хотіли пройти. Яр там був досить глибокий, дубові дерева, і там як укриття було дуже хороше. І вибити звідти піхоту було дуже тяжко. І вони по ночах пробували запускати диверсійно-розвідувальні групи там. Малими групами, 5-7 чоловік. Ми їх підпускали, старалися підпустити чим поближче, тоді вже стрілецькою зброєю їх вибивати, щоб вони мали втрати і просто вже більше не лізли. Бій з російською ДРГ. ДРГ залізла в нашу посадку. І ми їх просто спалили тим, що вони стояли собі на дорозі і просто говорили між собою. Ми почули, що щось якийсь голос, то не той. Ми знаємо, що наших там в тій стороні нема, ми знаємо, де наші.
І ні з того, ні всього почали свистіти кульки нашого санітара мого відділення зразу за 300-ле. Затягнув його в окоп, почав надівати турнікет, надавати першу медичну допомогу. Я з окопу почав відстрілюватись, давав вогонь на придушення, щоб дати час відтягнути 300-го. Потім підключилися наші хлопці з якби, сусідніх позицій, вже з кулемета насипали туди, і якось ми так потрошки-потрошки відходили, відтягували його. Тарас йому попало в ногу, там кульове було на виліт, і він ще десь сам пройшов з турнікетом приблизно десь 3-4 кілометри. Він каже, я сам піду, мене не треба нести. І так ми вийшли з тої першої позиції. Оборона Херсонщини. Після того ми зайшли вже на Херсонський напрямок. Ввечері поступила команда, що на ранок будемо заходити в Безіменне. Завозила нас техніка, і була одна машина, на якій я їхав своїми підлеглими. Машина та не доїхала, її літачок розстріляв в посадці. Ми заходили вже пішки, там теж десь кілометр по танковому рові треба було йти. Після дощу, ну, там така історія неприємна, то все було. Літачок там як маршрутка по годинах взад-вперед літав. Після того танкового рову там треба було метрів 300 десь приблизно під відкритим полем пробігти, в відкритому полі пробігти до ближніх окопів копанірів, які викопали наші вороги. Туди перебігали, після того вже там командир роти розставляв нас по позиціях з заступником. Вибирали, дивилися укриття і тому подібне, так, щоб було вигідно нам тримати там оборону. Бій з російськими десантниками. Першу ніч ми переночували в підвалі, звичайно, цілодобове чергування було. Повністю кожен пост, який стояв, він тримав кругову оборону. На ранок сказав, що починається якась двіжуха. Ми з підвалу перебігли в хату. Хата була буквально метрів 5. І в дальніх кімнатах розсипались по вікнах і чекали, коли хтось підійде вже. Заїхало 6 БМП. Хлопці, які там ближче, через яких вони спочатку переїжджали, 2 спалили, там арта наша трохи попрацювала, накидала, 2 танка спалили, і ще один БМП наш медик з автомата розстріляв. Одна БМП заїхала за нашу хату, ми думали, зараз почне вискакувати десант. Ми почали переміщуватися, виходити на вулицю, щоб обійти їх якби, з тилу. Ворожа пташка там без перестанку літала. І тільки-но якийсь лишній рух був на вулиці, зразу починали насипати 120-ми. Після того ми поняли, що варіанту нема виходити на вулицю. Тримали кругову оборону в тій хаті. Та БМП розвернулась, поїхала. У нас не було якогось тяжчого озброєння, крім вогів і автомата, чим по ній вдарити. І з поля з іншої сторони села почали заходити, так як нам сказали, десантники. Приблизно їх було десь 2 роти, там відношення, співвідношення їх і нас, то там 1 до 3,
як мінімум було, може й до 5. Вони хотіли обійти якби з краю села. Вони запустили техніку, щоб подивитись, перевірити, звідки будуть вести вогонь, з якої зброї там, ну я так то розумію. Грубо кажучи, така розвідка боєм. От, і піхота почала заходити звідти, звідки ми найменше того очікували. Проти нашої хати був танковий рів з іншої сторони села. І вони по тому рові переміщалися. І якраз напроти нашої хати вони з того рову вилазили, і вони хотіли заходити на початок села, щоб вибити, зайняти позицію, щоб до нас не могла підмога приїхати і забирати 300-х. То ми просто як в тирі розстрілювали. 40 воїв. Там приблизно десь так 5-6 годин такого бою було, що вони в нас стріляють з хати, ми в них стріляємо, вони там по подвір'ї бігали. У нас в одного був тільки підствольник, і там хлопчина, він завжди з собою тягав приблизно 40 вогів, то по таких мірках то дуже багато, і він ніколи, з нього сміялися, наші вінтоноси завжди. От, і ми тоді не поняли, наскільки воно було дієво і ефективно в тій ситуації, як воно нам помогло, коли він просто без перестанку, як за ГЕСа, накидував тими вогами туди. Прилітала тоді їхня авіація, під час того бою просто розстрелювала всі хати, всі, що з краю були. Було в нас багато 300-х, там 200-ті було. Співвідношення українських сил і сил ворога. Я думаю, вони так впевнено заходили тому, що перший день перед тим була ротація підрозділів в тому селі. І на ротаціях саме легше підловити підрозділи. Вони ще не акліматизувалися, не вибрали якихось своїх кращих позицій і тому подібне. І вони думали кількістю взяти. Але кількість не означає, що це якість. І нас ротний так розставив, що в кожного був свій конкретний сектор, і ми його тримали. Тримали на всі, можна сказати, там 360 градусів. Були нюанси, де вони там пробивали нашу оборону, але хлопці якось стримували, то перекидували сусідніх позицій вогонь туди, куди треба, і, в принципі, воно все спрацювало. По великому рахунку, у нас було в районі, якщо не помиляюсь, 40 людей безіменно, а заходило орків десь, так як потім по відео ми побачили, як наші дронщики знімали, в районі 120-180, то, що побачили, плюс техніка. Родина. Дружина чекає, син чекає. Сину 1,5 роки. Вибір, вони знають, що я його ніколи не поміняю. То є моя країна, я готовий йти до кінця, чого би то не вартувало. Підтримують, переживають, як, я думаю, як і всі сім'ї, які мають своїх рідних десь на фронті, тому подібне. Воїн – це я.